вітання! В ефірі з вами Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». І я продовжую розповідати про світове кіно. І сьогодні в центрі програми «Польський кінематограф». Він у різні періоди свого розвитку відчував і стрімкі злети, і несподівані падіння. Однак дуже багато фільмів виробництва Польщі та роботи, створені польськими режисерами в інших країнах, отримали заслужену повагу не тільки в межах країни, але й у світовому масштабі. Отже, далі у програмі про найвідоміші і найпопулярніші польські фільми усіх часів. І розпочну я зі стрічки, яка у свій час завоювала неабияку популярність саме в Україні. Фільм «Знахар» режисера Міхала Ващинського розповідає про долю геніального хірурга Рафала Вальчура. У житті головного героя відбувається трагедія, і це змінює буквально все. Його дружина йде і забирає з собою дочку. За цим слідує ціла низка подій. Зворушлива картина, що є екранізацією роману польського письменника Тадеуша Доленги Мостовича. З точки зору касових зборів в 40-х-50-х роках минулого століття мала вона великий успіх. Ще одна версія даної екранізації була знята в 1981 році знаменитим Єже Гофманом. Брось костелі. Боюсь. Брось! Іди сюди. Ну? Ну? Розповідаючи про польське кіно, не можна оминути фільм «Ніж у воді» знаменитого Романа Полански. Тут глядачам настільки віртуозно представлені герої, які відрізані від навколишнього світу і всі психологічні грані тієї ситуації, що ця картина була захоплено прийнята і навіть номінована на премію «Оскар». За сюжетом головні герої забезпечена пара з Варшави. Збираються провести вікенд на Мазурських озерах. По дорозі вони підбирають молоду людину, який подорожує автостопом, і запрошують його відпочити з ними. Між чоловіком і попутником виникає суперництво. Перший демонструє свій досвід, знання, зв'язки та переваги способу життя. Однак дружина симпатизує не йому. Все частіше спалахують сварки, все частіше з'являється ніж, і в результаті один з героїв опиняється за бортом яхт. Фінал фільму залишається відкритим в кращих традиціях кіно. У чоловіка і дружини є вибір – повідомити про злочин або промовчати. Що ще сталося з моїм ножем? Що случилось з моїм ножом? Спокійно. Успокойся. На моїм яхті на цьому кораблі нічого не пропадає. Я не можу, що... Я не сказав, що він пропав. Я спросив, де він? В моїй кишені. У мене в кармані. Комедія «Ва-банк» Юліуша Махульського, світова прем'єра якої відбулася в 1981 році, стала визначною. Стрічка розповідає про поневіряння колишнього злодія Хенріка Квінто, який після чергового виходу з в'язниці твердо вирішує зав'язати злочинною діяльністю. Впевненість героя намагаються похитнути його колеги. Проте рішення відновити заняття своїм ремеслом приходить до Хенріка після того, як він дізнається про зраду колишнього друга. Чтобы заблокировать, я должен войти внутрь. А как войти внутрь, если все заблокировано? И сразу звенит тревога. Придумал. Входим по нахалке средь бела дня, приставляем кассирам к животам револьверы и забираем деньги. Квинта, с кем мы связались? Значит, никаких шансов. Ну почему? Можно подобрать комбинацию из четырех цифр. Польська кінострічка «Катинь» Анджея Вайде розповідає про події, безпосередньо пов'язані з катинським розстрілом в період Другої світової війни. Сюжет фільму складено з чотирьох ліній. За великим рахунком, головні герої у фільмі – жінки, офіцерські дружини, що відмовляються вірити у смерть, і через всю війну принесли надію на зустріч з чоловіками. Сумна і загадкова картина Вайди була створена за мотивами твору Анджея Мулярчика «Катинська повість». Вона присвячена батькам режисера. Усі повтікали. Відділки поліції, комендатура – всі.
Як ви це назвете? Бо я знаю тільки одне слово – зрада. Як це легко винити інших, коли сам не воював. А як я мав воювати, якщо ви мені зброї не дали? Табір не звільняє вас від дотримання статуту і приписів. Тож зважуйте слова. Велика їхня вага, тому вони відповідні. Зрада! Це пахне совєтською пропагандою, пане порушнику. А правда цілком інакша. Правди краще пошукайте в Румунії, куди втік наш прекрасний маршал Рид Смігли. А хто, на вашу думку, пане капітане, винний, що ми не були готові до війни? Комедія колискова «Польський погляд» на незвичайно популярну в останні роки тему вампірів. Випущена в 2010 році картина завоювала велику популярність як серед польської публіки, так і серед глядачів ближнього зарубіжжя. А все тому, що побут і характер головних героїв сімейки вампірів показаний з неабиякою часткою іронії та гумору, нехай навіть досить чорною. Нашли почтальйона. Где? Где? Бунка вообще... Блуждал у выезда к озеру. Ну, вот видишь. А кто его нашел? Какие-то приезжие, чуть под колеса им не угодил. Но он жив? Да, только ничего не помнит. Пил. Дай ему немного времени, как протрезвеет, проверь, что он знает. Все будет хорошо, все понемногу найдутся, как я и говорил. Нагадаю, що темою сьогоднішньої програми є польське кіно. І наступна стрічка, про яку я хочу вам розповісти, це фільм «Закрита система». Заснована на реальних подіях історія власників процвітаючого товариства, яких внаслідок змови корумпованих службовців заарештовують за звинувачення у злочинній діяльності та відмиванні брудних грошей. Авторів сценарію надихнула реальна історія про трьох краківських бізнесменів. Panie prezesie, tak jak wspominałem, offshore holding chce zainwestować w pańską firmę większą sumę pieniędzy. Sytuacja wygląda tak, że część tych środków możemy przekazać już teraz. A co to jest? To tylko zaliczka 100 tysięcy euro. Oj. І закінчити програму хотілося б на хорошій та веселій комедії під назвою «В останній момент». Головним режисером став Патрік Вега. В головних ролях – молоді та талановиті актори. Моменти з цього фільму ви зараз бачите на екранах телевізорів. Now we will see the light. There are new goals to achieve. Ось таке воно, польське кіно. З вами була програма «Зіркові посиденьки» та я, Анастасія Карпчук. Бувайте! Вітаю вас! В ефірі програма «Щоденник зірки» та я, її ведуча Вікторія Мечеташвілі. Сьогодні тема нашої програми – актори польського кіно. І заглянемо ми за куліси знімального процесу красунчиків Міхала Жебровського і Марчіна Мрочика. А також згадаємо про легенду польського кіно Барбару Брильську. Усе найцікавіше за декілька секунд. Багато хто знає Міхала Жебровського за фільмом «Вогнем і мечем». Цього красивого молодого польського актора важко не запам'ятати, адже він харизматичний і привабливий. Міхал з дитинства знав, чого саме він хоче в житті. Хлопчик захопився мистецтвом змалечку. Але якщо багато хто в його віці просто мріяли і фантазували, Міхал вже ставив собі цілі. Увільбям йо, вона ту є, і танчить для мене, бо... Жебровський завжди відрізнявся впертістю і вмінням добиватися того, чого він бажає. Тому, коли хлопець вчився в школі, він ходив у гурток декламаторів. Там Міхал читав безліч літературних творів. Його вибір припав на Державну вищу театральну школу. Він з успіхом склав іспити і був зарахований на театральний факультет. Вже на третьому курсі хлопцю вдалося з'явитися на екрані. Жебровському дісталася роль Павлика в телеспектаклі Фелікса Фалька «Самоволка». Єсенський, приготуй газ. Привет. Житор, піднім! Порадові газове! Маски вуж! Холера, хтось мені поучинав паски.
Молодого і перспективного парубка помітили. Незабаром він отримав ще одну роль. На цей раз хлопцю необхідно було зіграти Оліка в телефільмі «Знімемо кімнату». Але крім кар'єри кінематографічного актора, Міхал також дуже цікавився театром. Тому в 1994 році він дебютував в постановці «Озирнися у гніві». Міхалу дісталася роль Джиммі Портера. П'єса з успіхом йшла в громадському театрі імені Зигмунда Хюнбера. Większość nienawidzi, boją się wszyscy, w szczególności Żydzi. Polak cię okradnie, Polak cię dopadnie, Polak nie popuści, gorsi to są tylko Ruscy. Mamy tu Meksyk, o jakim nawet nie śnisz. Wierz mi, to świat trzeci, ale lubię własne śmieci. Teraz powtarzajcie dzieci, to dla was nowy wiersz. Ta najjaskrawsza jego robota była u filmie Wognem i meczem. Це кіно зняв один з найвідоміших режисерів Польщі Єже Гофман. Саме завдяки цій ролі актор полюбився не тільки польським глядачам, але також українським. Його персонаж – справжній лицар. Він – мрія багатьох дівчат. Людина, яка готова і захищати батьківщину, і боротися за кохану. Міхал чудово впорався з цією роллю і отримав номінацію на Орі в категорії «Головна чоловіча роль». Труса! Труса! Трухна! Nawet nie wiesz, Janie, jaką się sławą okryłaś. Niech ci Bóg szczęści, Janie! На сьогоднішній день Міхал є одним з найвідоміших польських акторів. До речі, Міхал зазначає, що на нього дуже вплинув метр українського кіно Богдан Ступка. Разом вони знялися у фільмі «Старий переказ. Коли сонце було Богом». Разом вони обговорювали роль Міхала. Ступка давав йому цінні поради. На той момент Жебровський сам розумів, що він ще не має достатнього досвіду. Тому не завжди знає, як правильно зіграти ту чи іншу сцену. Ступка багато чому навчив його і багато підказав. А то чого? Bo mi się podobasz. Ty też mi się podobasz. Bardzo mi się podobasz. To źle. Dlaczego? Dzik mnie poszarpał. Також одним із відомих сучасних польських акторів є Марчін Мрочик. У кіно хлопець дебютував в серіалі «Л означає любов». А ще він знімався у таких картинах, як «Коли сонце було Богом» і «Чоловік моєї вдови». Хто робив лепше? Обидвай єднаці. Лячо? Єднаці. Та Боже! Єднаці. Слава п'ястанові! Окрім телевізійної кар'єри актора, Марчін Мрочик чудово танцює. Він брав участь в польському і українському телешоу «Танці із зірками». І в українському шоу здобув перемогу. А ще хлопець разом з Едітою Хербус в 2008 році виграв танцювальний конкурс «Євробачення». Після таких перемог він здобув справжню популярність. Ще одна зірка польського кіно – справжня кінолегенда, про яку ми не можемо не згадати. Це Барбара Брильська. Вона володарка численних кінопремій. Перша її велика роль була у фільмі «Їх будні» ще у 1963 році. Знялася Барбара в 25 фільмах і серіалах. Серед них «Фараон», «Ставка більше, ніж життя», «Пан Володинський», «Анатомія кохання», «Даунхаус», «Казус Беллі», «Іронія долі продовження», «Адмірал». Спасибо вам. И сердцем, и рукой, за то, что вы меня, не зная сами, так любите. За мой ночной покой, за редкой встречи закатными часами, за наше негулянье под луной, за солнце не у нас над головами. На екрані Барбара Брильська назавжди залишиться красивою блондинкою з «Іронії долі». Ну а в житті навіть колишні мегазірки не владні над часом. Щоправда, на відміну від інших зірок, акторка не бореться з роками в кабінетах пластичних хірургів. І взагалі вона втекла з гамірної Варшави за місто. Живе на дачі, вирощує овочі на грядці та збирає гриби в лісі. У свої 70 жінка просто живе і насолоджується життям. Кохай мене, милощі твої! А в пулі залічимий рай. Оу!
Ось такі вони зірки польського кіно. А на сьогодні це все. З вами була програма «Щоденник зірки» та я, її ведуча Вікторія Мечеташвілі. До нових зустрічей! Would you fly for it?